Ось і розпочалося воно – фестивальне літо. Чи не перше в Україні сезон 2016-го відкрила Полтава? Тут зорганізували міжнародний благодійний фестиваль «Ворскла Рок'н'Бол». Квадрату чекав на нього. Впевнена, що ти теж. Тож не відходь від екрану, буде драйвово. Фестиваль набирає обертів, удосконалюється, розширюється, мужніє. Зіграти на фесті у Соснівці під Полтавою вже давно стало престижно. Концепція фестивалю, масштаб приваблюють сюди команди із різних куточків України. А ми радіємо за своїх, які достойно показують наше місто на міжнародному фесті. Це вже вп'яте ми маємо надзвичайну нагоду поринути у світ якісної рок-музики, не виїжджаючи за межі області. Ворскла Рок'н'Бол у 2016-му втілив свої кращі напрацювання за роки існування, повернувся на улюблене місце проведення та не відмовився від благодійної мети. Цього року кошти збирають для літнього відпочинку у таборі дітей воїнів АТО, які ще не отримали статус учасник бойових дій, тож не мають відповідної підтримки держави. Традиційно на фесті під Полтавою виступають полтавські гурти. Онейроїд, Solaris Big Bang, 10 негринят, Трансформер, Ктулху. Проте зараз хочу зробити акцент на команді, яка разом із Трансформером і Онейроїдом є старожилом фесту, бо не пропустила його жодного разу. Отож, майор Пронін. Постійні відвідувачі фестивалю помітили – майор Пронін вже не той, яким був раніше. Виріс рівень команди, зіграність та з'явилися композиції, нові за звучанням, здається, навіть для самих музикантів. Ми підготували спеціально, як можна більше нових пісень, для того, щоб удивити публіку новими хітами, можливо, в дальнейшому. Бывает такое, что мы ее начали в середине прошлого года и только в этом году закончили. Но там, если пришла какая-то идея. У нас это долгий процесс. Знаю, не пригадаю, як почалося диво волосся. Сонце насправді марево ходить по головам. Відволіктися, не повестися, заходи вжити, переколішити, розпорошити всю мою мрію, тобі не дам. Здається, хлопці отримали нове дихання. Можливо, зі зрілістю власною і зрілістю врешті-решт гурту прийшло усвідомлення, навіщо і для кого. У будь-якому разі не можна не помітити емоційного піднесення у учасників команди. Сьогодні отличний фестиваль. З кожним роком він росте, во-первых, технічно, звук дуже мощний, тобто дозволяє навіть групам, у яких немає свого звукооператора, прозвучати, в принципі, мощно. У нас звукооператора немає, ми сьогодні, в принципі, вполне таки нормально пожужжали. Хлопці натхненно працюють, а фестиваль – ще одна нагода випробувати себе та повчитися у інших. Сьогодні слабких команд нет. Чесно говоря, даже на сцену было стрёмно выходить, потому что такие все профессионалы, один лучше другого, и дальше будет еще интереснее, я не знаю. Вот мне понравились эти взрослые дяди, которым, оказывается, 47 лет они играют. Качественнее блюза я не слышал вообще нигде, то есть ни в исполнении никаких там американцев, то есть вообще настолько качественные дядьки, что это очень интересно.
Радіємо за тебе, старий добрий майор Пронін. Чекаємо на зустріч у наступному році на 6-му Ворскла рок-н-болі. Сперек струни самий раз, п'яні очі, нерви, профілі анфас. По цивілії ти знаєм, що йде. День Торонто, сіті, ніч вулан, уде. Де ще кроки тримає? Де ще кроки тримає? Ми продовжуємо рухатися у заданому ритмі. І зараз на тебе чекає знайомство із гостями фестивалю, які стали для нас відкриттям цього року. Отож, знайомимось. У 2016-му на Ворскла рок-н-болі харківський гараж Ньютона. Гаражу Ньютона 10 років. Грають рок та інді, оптимістично себе почувають і не збираються зупинятися на досягнутому. Очень круто, очень круто на самом деле. Летом только и надо делать, что ходить на фестивали, ездить на фестивали, играть, врываться, гореть. Хлопці люблять гастролювати. Для цього обладнали унікальний стильний бус, по якому можна впізнати. Їде гараж Ньютона. Это легендарный хиппи-мобиль Volkswagen T2. Реставрировался на протяжении 5 лет для того, чтобы ездить в туры, путешествовать, гореть, дарить всем добро и музыку. Їхня подорож до Полтави цього разу – це ще й можливість побачити старих друзів та порадіти за їхні успіхи. Ми дуже любимо Аниро, це наші друзі хороші. Дуже хотілося б послухати сьогодні. Синоптик завтра приїжджає, які розорвали. Поздравляємо синоптиків! Синоптик. Круті чуваки, вони порвали Global Battle of the Band. Сказала, хочешь всех нас видеть, сказала, что объяснять.
А це Дзержинські Бітз. Гурт заснований у Словакії у 2007-му. І хоча зараз учасники мешкають та творять у Києві, у складі гурту виключно словацькі музиканти. Хочеш розстатися, сам розділяйся, увидимся завтра, я буду где ты. Видишь, как просто, уже догадался, почувствовал запах, разводят мосты, разводят мосты. Разводят мосты, разводят мосты, разводят мосты. Дзержинський Бітз називають проєктом вокаліста і незмінного лідера Войцеха Дзержинського. Звідки й назва? Спробуй зрозуміти, чим є з тобою найгінше, потім щенше. Як видиш, ясним поза контролем, і цілом є ще моцним. Здраджи мені своє гасло, повідь мені, все бути ближче, я мушу вчуть твій запах. Згучам, заохай мені, не змуши мені добші моці. Оркестр Дзержинського ось уже майже 10 років шукає себе і творить у стилях «Нова хвиля», «Постпанк» та «Інді-рок». Пишущий здоровьем, полный, красивый.
п'ятому в Орскла рок-н-болі гуцули. Колоритні мастодонти із Івано-Франківщини приїхали до Полтави, аби показати свій рок. Дуже прекрасно. Публіка отакова. Я не знаю, я дуже задоволений. Гуцули згуртувалися у команду у далеких 70-х. Це десь було в 76-му році. Ми там грали, грали Бітлз. Ну, так, якщо починаючи музиканти, десь вчитися треба, чого. А потім вирішили своє брати, свій фольклор, то в нас фольклор дуже багатий гуцульський. Купа поетів, купа письменників, купа музики є. Не було на чому грати, грали телефони були такі поштові, брали звукознімателі, ставили на просту гітару. Та й грали таке, але знаєш, тоді була комсомолія, в депі не дозволяли грати, таке, що ми хотіли. Ну не можна там Бітлз грати було, чи якийсь діпапом дуже пізніше, то це ні. Таке треба було, що комсомольські пісні, в галстуці треба було. Молодим гуртам на Ворскла рок-н-болі є в кого повчитися. Після гуцулів на сцену виходить Шабля. Привіт, Полтава! Алло! Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддав за любоненьку нашу Україну. Єднаймося, браття, цю лиху годину. Нехай ворог знає за Україну. Нашу Гурт із козацькою назвою підіймає дух. Особливо органічно такі пісні звучать на природі, де рідні верби стоять у бабіч рідного Коломака. Наступна пісня, яку ми хочемо зіграти для вас, називається «Синку, мій синку». Ми її записали нещодавно на цей альбом «Браття українці» разом з Василем Попадюком. Це феноменальний скрипаль, живе в Канаді, тут, в Україні, грає з нами.
і погодився, записав цю пісню. Благодійна мета організаторів фесту мала результат. Волонтери зібрали 25 тисяч гривень, а це означає, 20 дітей воїнів АТО оздоровляться влітку у таборі. Україна живе і рухається вперед. Про це свідчить розвій нашої музики і внутрішнє розуміння нами благодійності. Добре, що є люди, які кладуть на свої плечі надважку місію організації фестивалю заради розвитку того і іншого.